Вітаю, друзі! Ось така у нас погода на Різдво. Дощик іде. Але це не страшно. У нас ще є така гарнюня ялинка з от такими мандаринками. І зараз ми щось познімаємо. Піднімемо собі настрій. Зробимо собі гарну каву. І розповімо, чого ми нав'язали. Ну ось, кава є. Починаємо. А почати я хочу з закінченої роботи. Це моя лопапейса, яку я в'язала у спільному проєкту по жакарду, але я не встигла її зв'язати. І ось я її дов'язала. Зв'язана вона з Lana Gold Classic. Пішло на неї 700 грамів. Ось така. Такий воротничок у неї. Ось така. Получилася лоб-пейса для мого синочка. Буде подарунок на Різдво. Наприкінці року у нас було дуже багато гарних, цікавих проєктів, в яких ми в'язали і шапки з Оксаною Левчук. Зв'яжи шапку 5 за 5, стільки ми гарних нав'язали там. І снудиків, і шапок, і всього. Дуже гарний проєкт був «Зимові візерунки», в якому ми в'язали жакард. Обов'язково було потрібно зв'язати лопапейсу у цьому проєкті, якийсь аксесуар для себе жакардом. І я зв'язала такі гарненькі тапочки на подарунок до Нового року. Ще треба було зв'язати декор для дому. Я зв'язала ось таку серветочку, ось таку гарненьку. Ось, ще в нас був проєкт в'язальні вечорниці. Ось він на днях закінчується. Цей проєкт організувала Олена Козаченко. У проєкті ми в'язали речі, ну, які будуть зігрівати нашу шийку, голівеньку, це були снуди, шалі, бактуси, жилетки, ну все можна було в'язати у цьому проєкті, я його вже закінчила. Ось, зв'язала шаль, яка в мене теж буде на подаруночок. Сьогодні я її в святковий вечір подарую, як і лопапейсу, це будуть подаруночки. Взагалі в мене все йде на подаруночки. Зараз я вам її покажу. Ось така красунечка у мене вийшла. Вона велика. Ну як велика? Це бактус. Ось такий в неї гарний край.
такими листочками. Вона має розмір 184 см. І ось тут у неї по краєчку, в ширину вона 44 см. Ось така гарнюня для моєї подружки. Зв'язалася, в'яжеться вона цікаво, вив'язується оця кайма повністю, яка вам потрібна довжина, яку хочете довжину. Я зв'язала 33 листочки, можна, там було запропоновано 41 зв'язати, потім знаходите середину цієї кайми і набираєте петелечки ось тут і покороченими рядами йдете, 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 поки не виберете усі петлі у цю сторону, додаєте по 2-3 петлі у кожному ряду, поки не дійдете до кінця, і в оцю сторону одразу. Туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди ми в'яжемо. І ось така гарнюнька виходить. Це по проєкту Олени Козаченка «В'язальні вечорниці». У мене така, бактус такий гарненький вийшов. Ось, ще у нас проєкт «Зимовий шальні історії», який теж започаткувала Оксана Левчук. І в цьому проєкті ми в'яжемо шалі, бактуси, ну, снудики, усе. У цьому проєкті я в'яжу шаль з от такими ось квіточками, ось такі квіточки. Я їх обв'язую, і це буде канва для шалі. Шаль в'яжу з такої ось ниточки. Ось таку. Це акрил. Дуже гарний. Ось, зараз покажу шаль. Вона не поміститься тут, вона велика. Це її край. Ось зайчик. Ось так от вона зроблена. По краю у неї квіточки отак ідуть. І ось так посередині вив'язується шаль. Коли я її закінчу усю, дов'яжу, мені ще треба прив'язати квіточки, я їх от сюди прив'язую от сюди, і потім дов'язую ось тут серединку шалі. Ось такий негарний візеруночок з квіточками, з бубушками, не видно нічого. Ну що ж, вона чорна, дуже важко в'язати, чорний і червоний. Дуже важкі кольори для очей, але ми її обов'язково зв'яжемо. Ось це мій проєкт «Шальні історії» з Оксаною Левчук. І ще у нас один дуже гарний проєкт, останній, який був перед Новим роком. Це проєкт Оленочки Буганової, який називався «Від Миколая до Василя». У цьому проєкті ми в'яжемо подаруночки, в'язали на Новий рік, на Різдво, собі, для своєї хатинки. Красоту вив'язували. Ось зайчиків
треба було зв'язати. Зайчик у мене є. Ось такий зайчик. Ще, може, котика зв'яжу. На подаруночки я у цьому проєкті зробила шкарпеточки, подарувала під ялиночку, зробила тапочки гарненькі, подарувала племіннику своєму. Ось лапапеса моя піде на подарунок. Ну, ще подаруночків нав'яжу. Проєкт у нас до 20-го, бо до 20-го числа, кажеться, буде. Ось таких красунчиків я нав'язала. Усіх вітаю з Різдвом. Сьогодні сочельник Різдвяний. 6 січня. Бажаю усім мирного неба, здоров'ячка обов'язково, міцного, гарного настрою, не дивлячись ні на що, любові, удачі, щастя, і чекаємо нашої перемоги. Мріємо, молимося. І всім дівчаткам натхнення, гарних подарунків і всього-всього самого-самого найліпшого. Бажаємо вам, зайчикам. До зустрічі, мої хороші дівчатка. Дякую усім за гарні коментарі, які ви мені пишете. Я знімаю дуже мало, але ну що поробиш, немає настрою. А ще забула похвастатися. Я почала ще одну річ. Теж на подарунок. Ось такий буде снудик. У мене сангори, ось такенький, таким гарненьким малюночком з квіточками 3D такий. Ну, ось тепер усе. До побачення, гарного всім настрою і натхнення. Бувайте здорові!